нас є багато пасторів з нами. Брати хочуть знати, яким є твоє щотижневе підготовлення до неділі або підготовка до недільного богослужіння. І чи за цих 60 років твого пасторського служіння цей процес, він змінився? Ці роки це дуже, для мене виглядає, погано. Просто він розповідає, що протягом цих років приходилось проповідувати по одній, дві, навіть іноді 3 проповіді зранку в неділю і 1 проповідь увечері. Крім того, в середу ще він проповідував, тому підготовка для нього займала дуже багато часу. Але понад усе все починається з того, що він спочатку думає, до чого він над текстом, він роздумує над текстом, до чого він хоче закликати своїх людей від цього тексту, і полегшує цю справу те, що він знає, який текст він буде проповідувати наступного разу, тому що він послідовно проповідує книга за книгою, розділ за розділом, вірш за віршем. Як правило, 1,5 дня займає моя підготовка до проповіді, можливо, 10-12 годин. Зараз трошки менше, напевно, я би сказав. Чому? Тому що весь цей досвід, який я маю зараз в служінні, моє знайомство з Біблією, воно дозволяє мені бачити те, що я раніше не бачив, але бачити це набагато простіше, тому що я знайомий з цим. Але проповідь – це є наш пріоритет. Пам'ятаєте, Ісус, звертаючись до Петра, каже: «Паси вівці мої, годуй ягнята мої, паси вівці мої». І апостол Павло говорить до Тимофія: проповідуй слово. Наше першопочаткове завдання, і це наша повинна бути основною ціллю роботи протягом тижня. І я, як правило, розпочинаю якнайшвидше на початку тижня для того, щоб не запізнитись і не спішити, тому що я маю справу із Божим Словом. І я би хотів також сказати, що моя найулюбленіша справа – це досліджувати Слово і готувати проповіді. Мені подобається підготовка проповіді більше, ніж проповідь сама. Тому що це процес, коли ви досліджуєте істину, ви дотикаєтесь в спільності до Божого Слова в молитві і так далі. Воно не може замінити ніщо. І як я себе оберіг, або як я резервую цей час для себе, тому що є інші відповідальності, ви розумієте, як пастора. Я роблю це тим, що я навчаю інших братів, щоб вони робили так само інші відповідальності в церкві, виконували функції, щоб я міг мати час в слові і в підготовці проповіді. Також серед нас є молоді брати. Яку би пораду ви надали їм для того, чи варто їм продовжувати навчатись і ставати пасторами, чи, можливо, не варто цього робити? Що б ви порадили їм в цьому? Перш за все, не чекайте голосу з неба, брати, щоб стати пасторами. Пригадуєте, апостол Павло говорить, якщо людина прагне бути служителем, він прагне благого діла. І я думаю, це питання бажання серця. Господь дасть це бажання в серці людині. Пам'ятаєте, псалмопівець говорить, коли ти залишаєшся в Його Слові і насолоджуєшся Його Словом, Він сповнить твого серця бажання. Що це означає? Це означає те, що коли я насолоджуюсь ним, Він дасть мені, мого серця, бажання, сповнить їх. І чому я зараз пастор? Тому що Бог дав мені в моє серце бажання бути цим. І я роблю це, тому що не можу робити будь-що інше в цьому світі. Я хочу бути пастором. І це було стверджено іншими пасторами в церкві потім.
це So I бажання. think it's the combination. Тому я би сказав, що з одного боку в людини, в брата повинно бути це бажання в серці, і з іншого боку повинно бути ствердження інших братів, пасторів. Так, ти можеш це робити.